Скільки б російська пропаганда не волала про помсту, що вони обов'язково зроблять щось, ну, дуже страшне у відповідь. Відповідь Росії буде безпощадною. Літній сезон у тимчасово окупованому Криму починає танути на очах. Ну, погодьтеся, після таких кадрів. Навіть халявні путівки втрачають свій шарм. Наприклад, мешканка Бєлгорода, якій спочатку, як вона вважала, пощастило отримати путівку від влади, після трагічних подій у Севастополі чогось передумала. Невже вона не вірить у високоточність роботи російської ППО? Щось тут зрадує тхне. За невіру в руську мощь можна і термін отримати. Так от, панянка з Бєлгородщини чемно попросила у місцевої влади поміняти її путівку на інший напрямок – до Анапи. Але хочу трохи засмутити жінку. В Анапу також краще не їхати. Якщо подивитися на карту потенційної дальності ураження ракетами «Атакамс», то ракета з дальністю на 300 кілометрів чудово дістає і туди. Сибір – гарний напрямок. А головне – безпечний. За що погибають люди, приїхавши отримати удовольствие від життя? Може, просто не треба відпочивати біля військових баз і все? А, ну і в нашому Криму. І тоді не буде, як каже Захарова, ритуальних убійств. Эти буквально ритуальные, они, я считаю, что именно так могут называться, преступления, которые они совершают, совпадают именно с большими праздниками. Для этих деятелей испанковой нет понятия гражданской инфраструктуры. Они могут поразить, убить или повредить людей, жизнедеятельность, объекты. І якби пропагандисти не причитали, обіцяли помститися, закликали покарати НАТО та США, які, до речі, з них вже сміються. В Госдепартаменті США спустя 24 часа після атаки «Атакамс» всі обвинення Москви назвали, цитата, «сміхотворними і непідтвердженими». З курортним сезоном потрібно щось робити. І нічого кращого, схоже, влада тимчасово окупованого Криму не змогла вигадати. Чесно, коли я спершу побачила цю новину, думала, це прикол. Аксьонов запропонував ввести спеціальні страховки на життя та здоров'я відпочивальників з виплатами туристам, які отримують травми та їх родичам у разі смерті останніх, та безкоштовною доставкою тіл додому. Аксьонов пояснює свою геніальну пропозицію так, цитата. Мы должны признать, что полностью защитить Крым от удара вряд ли получится. Ракеты часто летят с моря, поэтому обломки, скорее всего, время от времени будут падать на пляже. Поясню простими словами. Якщо ви поведетеся на халявну путівку, квиток назад може стати безкоштовним. І, до речі, дуже правильно, що вони там хочуть свої ці страховки ввести. Розуміють не дуже світлі перспективи майбутнього. Ми на цьому не зупинимося і обов'язково ще дістанемо аеродрому у Бельбеку. І не тільки його. А поки найіронічніше всю цю ситуацію прокоментував Невзоров. Можливо, буде заборонено посещення лежбищ без пляжной каски, без бронежилета. Ну и, наверное, должны функционировать бюро находок, мобильное бюро. И так, чтобы каждый турист, потерявший в процессе приема солнечно-воздушных ванн руки там или ноги, всегда в конце дня смог бы найти свои конечности в таком бюро. И від себе додам. Можна ще на пляж вдягати ось такий російський винахід, якому, звісно, аналогів нет. Вот такой рэп придумали ребята рюкзак. Давайте побегаем. Я, собственно, без рюкзака так себе бегу. Но, в принципе, можно. А ты в пиве дрона точно можно побегать. Ну, только что проверили, на 200 метров работает.
нажимаешь две кнопочки, когда пищит Булат, я с этой штукой теперь спать буду. Або можна використати інший варіант. Наприклад, мешканці славної Бєлгородщини, які повісили на даху український прапор, думають, що він захистить їх від дронів. Мені здається, чи хтось вже почав готуватися до входу в Україну. Символи державності вчать, правильно роблять, скоро й мову вивчать. Я теж навчав українську мову для себе. Так, а эти тепер... Виключно для себе. Бо ж на батьківщині росіянам нічого не світить. Можна просто зникнути одного дня, і ніхто вже не згадає про твої звитяги. Наприклад, як це сталося з батальйоном «Байкал». Ось він був і раптом пропав кудись. Цікаво, родичам хоч по грамоті видали? Через полгода после начала полномасштабной войны с Украиной в Бурятии сформировали национальный батальон «Байкал». В него вербовали преимущественно силовиков на пенсии и ветеранов войн в Афганистане и Чечне. Добровольцам обещали хорошие выплаты и всевозможные бонусы. Батальон активно пиарили СМИ, глава региона и сами бойцы в своих видеообращениях. После отправки на линию фронта какие-либо официальные новости о состоянии батальона перестали публиковаться. Независимые журналисты из «Новой газеты Европа» выяснили, что большая часть бойцов батальона погибла через 3 месяца, с 28 сентября, во время боев за село Петропавловка в Харьковской области. Родственники погибших бойцов узнавали об их судьбе по отрывкам информации и слухов, ведь ни одно из ранее пиаривших этот батальон СМИ не набралось смелости, чтобы рассказать правду. И даже спустя 1.5 года все просто сделали вид, что никаких героев из батальона «Байкал» никогда не существовало. Ну и наостанок, зараз вам дещо покажу и потом поясню. Он не боится даже угонять автомобили. Он делал это много раз и никогда не попадался. Я за все это время, сколько, допустим, этим занимался, это было больше 300 эпизодов, и из всех их я только 7 раз попался. А ты знал вообще, что у тебя Сережа чем занимается твой? Ну смотри, и кражи, и угоны. Ну, там даже разбой есть. Как тебе такой мальчик-то? Ну, он больше таким не занимается. Он изменился. Та ні, це чудовий хлопак. Майбутній люблячий чоловік. Не вагайся, дівчинко. Ну, представьте, допустим, таку картину. Син приходить до отцу, там, пап, дай їх мороженого. І от ви здогадаєтеся, куди він пішов, поки я ще не сказала? Так, вірно, на СВО. Говорити будете з ним? Звісно. Зачем? Ну как, это же мой муж, я его все равно люблю. Нифига ты. Да. Как тебе дела? Что хотят нифига ты? Отъеты. Отъеты? Нормально. Відгівся у нас. Там должны в сад помочь устроить, потому что мы в очереди стоим, но нам до сих пор так и не выдали место. Я понял. Зай, пожалуйста. Сказать, как... Чего? Сказать, какая у тебя зарплата? Какая? 6200. Та ну на... Якщо перевести ці 6200 рублів, це буде 2800 гривень. Тобто у нас влада витрачає більше на полонених, ніж Росія витрачає на тих, хто на спеціальній воєнній операції.